Квартет. Сьогодні до чого дійдуть любовні пристрасті Сашка та Олі? Сидоренки. Сьогодні о 19:00 на ТЕТ. У суботу. Доброго дня. Влаштуй родині круту хіто-суботу. Закохайся в життя, як Меттью МакКонахі у Сару суботу. Приємного дня. На ТЕТ. У будні уся магія фокусу, усі привиди фантазії. Привіт, що це було? А усі серіали про це не для тебе. Тоді спробуй-но повторити це після перегляду. Кіт поза часом. Усі жінки-відьми у будні о 12:00. Хоч сьогодні до чого дійдуть любовні пристрасті Сашка та Олі о 19:00 на ТЕТ. У неділю. Що ти хочеш знати? Що спільного між величезним зеленим огром, сексапільною білявкою Камерон Діаз? Це я. Та засмиканою роботою Енн Гетвей. Це так зручно. Хочу бути тобою. Думаю, вам сподобається. Диявол носить Прада. Діду. Найкращий день. На ТЕТ. З 14 серпня дивись із найдорожчими улюблений серіал про великі пригоди маленької родини. 10 життєвих історій про справжнє кохання. 100 тисяч хвилин разом. 14 серпня о 19:00. Вважаєте свою родину найкращою? У вихідні. Ми з вами стаємо ближче до зірок. Ближче до зірок. Ближче. Ближче. Ближче до зірок. Селебрітіс. У вихідні о 9:30 на ТЕТ.